У Тернопільському господарському суді відбулося засідання у справі Свято-Миколаївського собору в Кременці. Нагадаю, позов подав кременецький історико-архітектурний заповідник. За словами директора заповідника Вадима Микулича, священики Української православної церкви Московського патріархату продовжують служити в соборі, попри те, що договір на безоплатне користування ним завершився 12 лютого цього року. На минуле засідання представники відповідача не з'явилися. Сьогодні адвокат громади Московського патріархату подав клопотання про самовідвід судді Володимира Гевка, якщо він прихильник Православної церкви України. Якщо суддя вважає, що Українська Православна Церква не має права існувати на території України, якщо все духовенство на чолі з блаженнішим митрополітом Онуфрієм є таємними агентами Кремля, співпрацює з ФСБ, є колаборантами, то це автоматично позбавляє об'єктивності судді у цій справі. Адвокат Ілля Серафимов розповів, який, на їхню думку, суддя має розглядати справу. Атеїстам або просто нейтральний статус може ходити і в ПЦУ, і в УПЦ, і в будь-яку іншу, і в адвентистам сьомого дня, якщо він буде безстороннім. А якщо він вважає, що на території України має бути одна канонічна церква – це ПЦУ, це, безумовно, вже необ'єктивне. Суддя Володимир Гевко сказав, що розгляне клопотання. Також сторона відповідача подала зустрічний позов про визнання недійсними договорів оренди, терміни яких завершилися. І є зустрічний позов про визнання договору недійсним, який сьогодні зареєстрований через канцелярію суду і переданий суду безпосередньо перед судовим засіданням. І цього змістом суд детально не ознайомлювався. Чи відомо вам про зустрічний позов? Нам невідомо про зустрічний позов. Директор заповідника Вадим Миколич сказав, що наразі тексту позову не бачив, тому прокоментує після ознайомлення. За словами судді Володимира Гевка, суд оголосив перерву до 24 квітня. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.